Привіт всім! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер от Вінта. Концертний звукорежисер Тартак, Гайдамаки, Ролікс, Фіолет. Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів Гайдамаки, Фіолет. Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії Кейрек. Експерт, музикант Укр. Сьогодні в нас в гостях Корній Демидюк, і ми з ним поспілкуємось про укулеле. Корній Демидюк – режисер, актор, диктор. Стаж гри на укулеле – 4 роки. Як лікарняний клоун використовує укулеле в якості музично-терапевтичного інструменту. Укулеле Mahalo MR White типу сопрано виготовлено з дерева сенгон, доступне в широкій палітрі кольорів. Комплектується 4 струнами, кількість ладів – 12. Нижній та верхній порожок – New Bond, штучна кістка. Також в комплекті йде чехол. Привіт, Корній, сьогодні ми з тобою оглядаємо інструмент від порталу «Музикант Укр» укулеле Mahalo. Mahalo, так. Що можеш сказати про нього? Я хочу сказати, що це взагалі укулеле – це дуже світлий інструмент, і ось цей, в даному випадку, білий колор, він підкреслює світлість цього інструменту. Ну і, звичайно, перше, що я дивлюся, беручи в руки новий інструмент – це кілки. Тут ми бачимо прекрасну механіку. Дуже зручні кілочки, акрилові струни, які це дуже корисно для ваших пальчиків, якби у вас не зразу будуть мозолі. Тому що буває, там, коли там повний пластик, якби ви натираєте мозолі. А тут, в даному випадку, ваші пальці залишаться хорошими. Тобто це я б рекомендував би навіть для дівчат більше. Тут дуже дзвінкий звук, який довго тримається. Це говорить про якісний матеріал, з якого зроблена ця укулеле. Вона така солідна, що хтось там хоче під вечірні плаття собі щось, будь ласка, золото, біле, чорне, тобто всі класичні кольори. Берете ще червоне плаття або червону футболку, і вся класика буде в вашому розпорядженні. Скажи трішки про укулеле, звідки воно пішло, пішов цей інструмент, чому така мода останнім часом на них? Я думаю, що мода, тому що цей інструмент, він дуже простий в освоєнні. Тобто ви берете в руки, ви десь в інтернеті знаходите відеоуроки або друга, подругу. Це, до речі, дуже хороший привід познайомитися з кимось. І десь там на дивані, в когось в гостях або перед комп'ютером просто займаєтеся. Це дуже просто. 4 струни все-таки, не 6, не 12. І там за тиждень, за два ви вже досить таки впевнено граєте. А якщо ви до цього грали на гітарі чи на струнних інструментах або розумієте нотну грамоту, це взагалі для вас буде дуже просто. Але це велика перевага укулеле в тому, що компактний інструмент. Ну і ціна. І ціна в даному ціновому полі, ціновому сегменті, це один з таких самих таких продвинутих інструментів. Тут варто зазначити, що в комплекті йде чохол, тобто якщо ви боїтеся, що посадите якусь там пляму, ніяких проблем, ви можете в своєму прекрасній футболці або червоному платі дійти до місця вашого концерту, виняти з чохла і порадувати своїх друзів, і перш за все самого себе, саму себе, прекрасними звуками, для які народить цей інструмент з допомогою вас і під ваш вокал. Дякую за рецензію. Дякую, прошу, звертайтеся. Хороший інструмент. Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі була укулеле. Його можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!